Всім привіт! Сьогодні я буду грати в Rise of Nations. Спочатку ми створимо заводи. Якісь укріплення були б чудовими. Я зроблю генералів, щоб захистити мою велику націю. Я збираюся тренувати свої війська. Мені потрібно мобілізуватися, поки Росія не вторглася до мене. По-перше, мені потрібно подати заявку на вступ до НАТО. Я do left shift and left click. I will form British Empire. Мій захист дуже сильний. Москва під нашим контролем. Слава Україні! Росія буде моєю. Росія під нашим контролем. Watch this video or I'll send an army to your house.